Лозовий спілкується з журналістами. Думаю, вже очевидно для всіх, що генеральний прокурор Юрій Луценко просто зводить особисті рахунки з нашою командою радикальної партії. Це помста за те, що наша фракція не голосувала ні за закон, який дозволяє обирати генеральним прокурором особу без юридичної освіти. Наша фракція не голосувала ні за призначення Луценка генеральним прокурором. Наша фракція не голосувала за зміни, ініційовані Луценком до кримінально-процесуального кодексу драконівські, які забирають можливості захисту і дають тиранічні повноваження прокуратури. Але Луценко в цих діях не самостійний. Він абсолютно чітко виконує цим тиском, виконує команду президента Порошенка, щоб змусити переконати нашу фракцію радикальної партії Ляшка проголосувати за так звані медичні, пенсійну і земельну реформу, що для нас є неприпустимим. Ми твердо стоїмо на своїх позиціях, позиціях захисту українського народу, позиціях захисту людей праці, не зважаючи на жодні тиски репресії. Чому тоді ви, а не Ляшко чи ще хтось? Справи є ще на декількох депутатів з нашої фракції, на Ігоря Мосійчука, на Дмитра Лінька, на Сергія Рибалку і навіть на Олега Ляшка. Я думаю, просто на лідера фракції не посміли. Пане Андрію, але ж розслідування проводили детективи тут, САП. Я, на жаль, достатньо слабо щодо нападу проінформований. Тут Ігор Мосійчук зараз буде, він був на місці. Пане Андрію, розслідування ж проводила не Генпрокуратура, а... Так НАБУ на мене нічого не подало. По процедурі є підозра НАБУ, далі САП, далі подає на САП, далі Генеральна прокуратура. Це просто... Цю доказову базу збирали саме детективи САП? Це не є доказова база, те, що написав Луценко. НАБУ на мене не подавало, я заявив Холодницького в той же день. Це по безпреділу Луценко перевищує свої службові обов'язки. Він уже один раз сидів за перевищення службових обов'язків. Я думаю, сяде другий раз. Сидів і просив на колінах вибачення в Бориса Колєснікова. Я думаю, мене теж проситиме. Дякую. Ваші дії, якщо вас позбавлять. Андрій Лозовий, депутат від фракції Радикальної партії, спілкувався з журналістами.